Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і наступну майже годину ми будемо говорити про те, якою ж все ж таки буде інформаційна політика щодо окупованих територій, також що взагалі в Україні будуть дивитися, тому що у ніч на 29 січня 4 медіагрупи Starlight Media, 1+1, Медіагруп Україна та Інтермедіагруп закодували сигнал своїх 22 телеканалів на супутнику. Решта українських каналів, що нині є там ж, лишаються у вільному доступі. Безкоштовно супутник показує також російські канали. І про ці всі речі ми будемо розмовляти із Микитою Потураєвим, народним депутатом, фракція «Слуга народу». Вітаю, Микито. Вітаю. Дякую, що приходите до нас. Я так порахував третій раз. Якщо б так активно, як ви, ходили по черзі 250 депутатів «Слуги народу», то я думаю, що українське суспільство мало більше інформації, що у нас відбувається. Ми ще повернемося до тої теми. Ви все-таки заступник очільника комітету з гуманітарної політики. Це ви людина, яка має дуже великий досвід і в журналістиці, і в піарі, і взагалі ви працюєте з інформацією. Отже, 4 великі медіагрупи закодували. Це нормально. Це приватні компанії, компанії олігархів, українських олігархів. І виникає питання, що тепер? Ми в умовах інформаційної війни, вони показували здебільшого розважальний контент, але і інформаційний контент. Зараз українське суспільство не лише там, але й тут позбавлене вільно дивитися їх. Ваша думка? Ну, по-перше, тут немає значення, кому вони належать, тому що насправді там мала місце ситуація з тим, що фактично ми, коли кажу ми, я кажу про всі наші телевізійні канали великі, ми в очах наших європейських партнерів були пірати. Чому пірати? Тому що коли ти купуєш якийсь продукт, серіал або кінофільм для показу, або навіть формат, і виробляєш тут, в принципі, власний національний продукт, або ти купуєш імпортну програму, якусь розважальну, шоу, таке. Ти купуєш на територію, конкретно на територію України. А не кодований сигнал, це означає, що ти в піратський спосіб те, що ти купив тільки для України, показуєш білорусам, росіянам, полякам, чехам, словакам, тому що два головні супутники, на яких йдеться трансляція українських каналів, це здебільшого ізраїльський Амос і шведський Сіріус, вони покривають всю, без виключення, центральну і східну Європу, тобто фактично до Уральських гір. І це було неприпустимо. Насправді це питання виникло не сьогодні, воно виникло ще на початку нульових, коли насправді для того, щоб навпаки збільшити аудиторію, українські канали свідомо розкодувалися, тому що на самому початку кодувалися, потім розкодувалися, і це викликало багато заперечень. Ну, а знаєте, поки у нас була багатовекторність, то в принципі можна було на це не зважати. Сьогодні у нас є угода про асоціацію, сьогодні вона виконується. Ми кажемо, що ми європейська країна, ми рухаємося, значить, в Європу, причому в сенсі не лише, значить, наших, так мовити, інтенцій, знаєте, духовних чи якихось інших, а в сенсі просто виконання законодавства, в тому числі про авторське і інтелектуальне право. Тому це треба було вирішувати. Тобто кодування, на жаль, було, значить, тим кроком, якого неможливо було уникнути ніяк. Ми і так це дуже довго відкладали. Тепер що робити? Ну, по-перше, переважна більшість українців ніяк це не відчули, не відчують, тому що вони отримують сигнал через кабельні мережі. Значить, як там владнаються, це вже бізнесові питання. Микита, не всі. Я скажу, переважна більшість. Не всі. Але у нас так зване проникнення кабельних мереж, воно зараз дуже велике, і навіть в невеликих містечках вже є там свої кабельні оператори, але не всі. Тут ви абсолютно точно кажете. І, звичайно, що є один кластер – це прифронтові райони, і інший кластер є так звані важкодоступні райони. Тому що це б'є як
звичайно, значить, по людях, які мешкають просто близько до лінії фронту, так і по тим, хто, ну, це переважна більшість цих проблем, це Прикарпаття і Закарпаття. Але є інша проблема. Є проблема окупованих територій. Давайте я спочатку почну все ж таки з неокупованих, де проблема виникає. Там рішення, в принципі, просте. Маємо забезпечити там 100% покриття сигналом цифрового телебачення. Люди тоді отримують доступ до, там соціальний є пакет, який там майже нічого не коштує. Є більший пакет в цифровому, це як в кабельному телебаченні. Є універсальна послуга, є, значить, розширений комерційний пакет пропозицій. Вона не забезпечена. Чому? Тому що, на жаль, попри багато декларацій, так і не було вирішено питання з компанією Зеонбуд, яка отримала ліцензію як провайдер, тобто оператор цієї послуги, беручи на себе зобов'язання, що вона покриє всю територію України. Вона це не зробила. Значить, і ми єдине, що встигли зробити от за той час, що ми працюємо, ми все ж таки домоглися, щоб хоча б, немає значення, це справжні, не справжні, але вони показали бенефіціарів, це громадяни України, добре. Тепер ми будемо запитувати про виконання все ж таки ліцензійних зобов'язань. Я навіть розумію почасти, тому що там, де прифронтова, там воно комерційно не цікаво, ще й небезпечно. Тому що ти поставиш вежу, там же ж не було веж. І за 5 років теж їх дуже мало поставили. Веж не було, тому що вежі були там, де зараз окупація. Треба ставити нові вежі. В принципі, Міністерство культури, яке ж є правонащадком також Міністерства інформаційної політики, вони вже зробили велику роботу. Вони знають вже там, значить, воно технічно пророблено, але це зайняло теж час. Тому що коли я був просто на нарадах, коли ми почали з цим розбиратися, з'ясувалося, що проєктів ніяких немає. Тобто є приблизні такі, знаєте, розрахунки, де що поставити, як воно буде, значить, покривати, що буде з покриттям на тій території, яка окупована тимчасово. Але просунулись дуже далеко, але питання залишається. Хто це буде робити? Зеонбуд? Добре, якщо вони скажуть, що вони готові. Якщо вони скажуть, що вони не готові, так само, як і ті гірські райони. Тому що там дійсно там теж комерційна складова, тому що ти там поставиш обладнання, знаєте, яке ти там ставиш прикладом, щоб охопити там 50 тисяч людей, а ти там охоплюєш 1000 людей на тих горах і в тих долинах. Їх можна зрозуміти, але, хлопці, дівчата, ви ж брали ліцензію. Ви ж знали, на що вийшли. Але це не повна відповідь, знову таки, тому що є державний концерн РРТ, який, власне, володіє всіма вежами, значить, і всією інфраструктурою ще з радянських часів. Якщо ми побачимо, що Зеонбуд не здатний, то, наскільки мені відомо, у нас були зустрічі з концерном, з керівництвом концерну, вони здатні. Єдине, що це самокупне підприємство, тобто воно заробляє гроші, і за ті гроші і живе, і якось розвивається. Тому, якщо ми як держава ставимо завдання, щоб це було зроблено силами державного концерну, ми маємо знайти гроші і їм дати. Я переконаний, що ми маємо це зробити. Переконаний, що якщо не буде значить, рішення з боку приватного оператора, то значить, тоді маємо реалізувати проєкт на основі концерну РРТ. Знову таки, це технічно можливо зробити. Я не хочу зараз брати, значить, підвищені соціалістичні зобов'язання, як казали колись, але я думаю, що це можна зробити і досить швидко, щоб люди не, значить, відчували таких проблем, які вони вже, значить, почали відчувати. Тобто ми готувалися, ми знали, що це буде, ми готувалися до цієї проблеми, до цього виклику. Я переконаний, що ми рішення зможемо реалізувати. Інше питання. Що ж робити з окупованим? Що робити з окупованим Донбасом, що робити з окупованим Кримом? Це питання складніше. Тому що, так, вирішуючи питання про цифрове покриття, ми можемо частково дійсно, тому що, знову таки, ми до цього готувалися. І це пророблено вже технічно. Ми знаємо, що
ми можемо частково закрити, значить, окупований Крим. Ну, в першу чергу, звичайно, до гір. До гір. Ну, можемо спробувати. І ми можемо закрити, в принципі, окуповані території. На Донбасі, я маю на увазі. А яким чином? Ну, тим самим цифровим сигналом. Тим самим Він цифровим доб'є? сигналом. Він може добити. Але там, ну, дивіться, там же взагалі, там взагалі війна. Вони використовують глушилки, у них, до речі, потужні глушилки. Та ви по собі це знаєте. Та? Ну, і крім того, все ж таки є відкриті канали, є АТР, ну, який, значить, бачить в Криму і вам немає через що зачинятися кодуванням. Є інші канали, є, з'явиться, значить, я сподіваюся, вже скоро з'явиться потужний мовник, значить, який робиться на базі іномовлення. Але, звичайно, що ми його робимо в першу чергу для того, щоб просувати свій порядок денний на окупованих територіях. Ну і також не забувати про Російську Федерацію, щоб там люди теж отримували доступ до контенту, інформації, до контенту, в тому числі розважального, який підтримував інформацію з України. Тому там наша політика дуже зрозуміла. Дуже зрозуміла. І він, звичайно, не буде кодуватися. Він не буде кодуватися, він буде йти в відкритому доступі. Тобто проблема є, вона непроста з окупованими територіями, але я сподіваюся, що ми її зможемо всі разом вирішити, як державний мовник, який створюється зараз, так і підтримуючи приватні компанії. Я, наскільки розумію, Володимир Боров'янський казав, що вони передбачають на підтримку кримськотатарського мовлення певні гроші. Я сподіваюся, що для початку і це нормально, але далі треба нам всім працювати, щоб і, зокрема, АТР міг продовжувати потужно мовити на тимчасово окупований Крим і ще й зміцнювати. От коли ми говоримо про державний канал для тимчасово окупованих територій, то він створюється на базі каналу ЯТВ і мав би розпочати мовлення 15 лютого, якщо нічого не змінилося. Журналістка Олена Требушна, яку на початку січня призначили керівницею державного мовника, відмовилася від посади. Про це вона повідомила у Фейсбуці. Давайте почуємо, що сказала Олена Требушна. Я, як і раніше, вважаю, що на Донбас потрібно транслювати нормальне українське ТБ. Точніше, проукраїнське. Антиукраїнського там вистачає завдяки і російським пропагандистам, і українським теле- і ютуб-каналам, що переслідують єдину мету – дорватися до влади. А після кодування супутників проукраїнського ТБ там не залишиться в принципі. Залишаться канали Путіна і місцями канали кума Путіна. Я вірю в ідею міністра Бородянського повернути розум і серця жителів окупованих територій за допомогою українського телебачення і в ту концепцію, яку ми обговорювали. Але в перші ж тижні стало зрозуміло, що з іншими новими керівниками проекту ми занадто по-різному бачимо процес його реалізації. Ми занадто по-різному бачимо процес його реалізації. Не було пояснено в засобах масової інформації, що вона мала, обмежилася лише тим. Олена Требушна, можливо, у вас є трохи більше інформації, про що йде мова? На жаль, немає, не через те, що щось хочу приховати, а через те, що, просто, повірте, дуже зайняті і зараз у нас йдуть громадські і фахові обговорення нашого законопроекту про медіа, і я просто кожен день в цьому процесі, ми кожен день зустрічаємо. Сьогодні у нас взагалі була велика сесія, яку нам допомогли провести колеги з Ради Європи, залучені європейських експертів. І я просто, чесно вам кажу, я не звертав на це уваги. Я просто не знаю, що там відбувається. Ви вірите особисто, що 15 лютого буде запущено канал? Тому що я спілкувався з колегами минулого тижня, які там працюють. Вони кажуть, приходимо на роботу, сидимо. Бачите, ви знаєте більше. Домовляв, сказали, що розрахуються з нами зарплатою. Так що не сидіти? Нічого не відбувається. Дивіться, це треба мені задавати питання тим, хто за це відповідає. І я залюбки це почну робити, як тільки ми закінчимо наше публічне обговорення нашого законопроекту, тому що це для мене зараз пріоритет номер один. Для мене це, і я точно це буду робити, тому що для мене це не чуже питання. Я за це дійсно теж турбуюся. Я дуже хотів би, я багато говорив
про цю ідею з самого початку, коли вона виникла. І я дуже сподіваюся, що буде якісний контент. Ну, треба розібратися, що мала на увазі Олена. Ну, тим більше, що, знову таки, це не єдиний канал. Там ще є, у нас же є ще суспільне мовлення. І суспільне там буде. Тому я розумію занепокоєння колег кодуванням, але, ну, знову таки, ну, ми не можемо обійти цю проблему. Але ви особисто вірите, що суспільне вистрілить? Ну, слухайте, ми виконали свої зобов'язання і передбачили в бюджеті значно більше грошей. Ми будемо голосувати, вносити в зал законопроект, там зміни до, значить, закону про суспільне телебачення. Воно залишається незалежним від держави, але, значить, ми там ще і ми з ними погодили, і з іншими донорами погодили цю норму, що половина від того, що вони отримують, а це майже $1 мільярд, піде на виробництво контенту. Це великі гроші, я вам скажу. Це 40 мільйонів, так, ну, якщо порахувати більш-менш коректно, це десь $40 мільйонів на рік, з яких 20 мільйонів ми законом передбачаємо, що вони зможуть витратити на те, щоб замовляти контент у українських інших виробників, незалежних продакшенів. Тому я сподіваюся, що вони зможуть, починаючи з цього року, вже і самі, і за допомогою інших українських компаній виробляти достатньо контенту, щоб підвищити свої рейтингові показники. Тому що так, дійсно, заробляння грошей не пріоритет. Так, дійсно, це не комерційний проєкт. Але саме тому, що це не комерційний проєкт, і саме тому, що заробляння грошей – це не пріоритет, ну, знаєте, в інтернеті ти доплачуєш за те, щоб щось отримувати без реклами. Ну, то добре. Значить, тоді тим більше вони мають зростати. У них були труднощі, їх ніхто не заперечує. У них були труднощі, вони були недофінансовані, вони розбиралися з застарілою структурою, з багатьма там і активами, і колективами, значить, вже там при всій повазі, в яких багато людей, яким треба вже на почесний відпочинок, так би мовити, йти. Значить, тобто вони з цим розбиралися, у них був важкий період становлення у Суспільного. Але я переконаний, що він, ну, вже закінчився або закінчується, і вони від нас отримують, від держави, від нас всіх, тому що, ну, це наші податки кожного з нас, які там через державний бюджет перерозподіляються. Так що ми власне замовники, всі, кожен з нас, можна сказати, акціонери того суспільного телебачення. Так що вони від нас, від всіх отримують великі гроші. Я переконаний, що ми всі як суспільство маємо право очікувати гарних результатів. Якщо говорити про ЮА-ТВ, достатньо коротко, то я переглядав коментарі, і також ваших колег, і вас особисто, то всі сходяться на тому, що вони впевнені, що сигнал буде добивати до окупованого Донбасу. По Криму є великий знак питання з ЮА-ТВ. Залишається. По Криму залишається, ну, тому що ми ж, ну, з вами обидва знаємо. Та сама ситуація, як і з закодованими каналами, так? Значить, ні, він буде на супутнику. Ну, через супутники можна буде приймати. Ні, я це розумію. Ефірний сигнал цифровий, ну там є проблема, яка завжди була для Криму. Це коли я ще працював, коли аналоговий був сигнал, з яким було значно простіше. Наскільки складно було вирішувати все, от тільки ти входиш в гори, у тебе починаються суцільні проблеми. І з покриттям Південного берега в тому числі. Сьогодні черговий раунд був громадських обговорень, так? Чи обговорень з громадськості вас як представника влади щодо законопроекту про медіа і також про дезінформацію? Ні. Лише... От тільки про медіа, ніякої дезінформації. Там окремий процес, його розробник міністерство. Вони розпочали окремий процес обговорення. Щодо закону про дезінформацію, так? Наш проект абсолютно окремий, йде по абсолютно окремому треку обговорення. Так що тут просто ще раз... Але деякі коментарі ви ж можете коментувати також закон про дезінформацію. Я, звичайно, можу з вами поговорити. Ну, я все можу поговорити з вами про... Ви профільний комітет також представляєте? Профільний комітет, він до нас прийде. Він же
не прийде кудись там, він прийде до нас, тому звичайно, що ми знаємо і зміст того закону, і маємо свої запитання, так що там, запитуйте, все готовий. Дуже багато критики з боку журналістської спільноти, зі сторони журналістської спільноти щодо закону про медіа, щодо закону про дезінформацію. В чому камінь спотикання на вашу думку? Щодо закону про медіа, я вважаю, що критика тільки з боку антиукраїнських медіа і журналістів, які працюють в антиукраїнських медіа. Він не суперечливий. І сьогодні, дивіться, ми почали о 10-й, закінчили о 6-й, і були журналісти, і представники медіаспільноти, і медіаправспілок, і кого тут тільки не було, немає запитань. Тобто запитання є, вони незначні. І ми ж з самого початку сказали, будь ласка, пропозиції, значить, якщо треба щось поправити, час ще є, часу достатньо, все внесемо, поправимо. Але підкреслю, що суттєвих, таких, що ми були б не згодні, або які б там суттєво змінювали зміст, немає взагалі. Ми зустрічалися з OTT-платформами вітчизняними, з кабельниками вітчизняними, з телевізійними групами, в понеділок у мене радійники, сьогодні була оця загальна, велика, просто йшли розділ за розділом закону, все проходили, все абсолютно. Ми отримуємо ще експертизу від Ради Європи. Ми там отримали вже, значить, пропозиції від медіакомпаній, які члени Американської торгової палати. Тобто буде абсолютно несуперечливий, я сподіваюся, гарний, міцний індустріальний закон, який забезпечить рівні правила гри для всіх, прозорі, зрозумілі, за зрозумілими принципами, критеріями, і забезпечить можливості для розвитку українських медіа. Тому що це і є головне завдання. Головне завдання – дати людям чітке розуміння, що таке медіа в цій країні, як побудований ринок, як побудовані індустрії, значить, як треба працювати, щоб будь-яка людина, значить, з України або, значить, іноземний мовник, за виключенням держави-агресора, звичайно, прийшов і тут працював собі спокійно, знаючи, що от якщо він дотримується цих зрозумілих, не дуже обтяжливих правил, то він спокійно собі працює далі. Закон про дезінформацію – інша абсолютна тема. Готовий починати з вами це говорити. Ми поговоримо частково. Дивіться, ви визнаєте, що в Україні є проросійські медіа? Звичайно. І люди, які працюють на цих медіа, є проросійськими? Я не вважаю, що вони всі є проросійськими. Не в голові, але принаймні цей контент, який вони виробляють, принаймні вони виробляють проросійський контент. І от, наприклад, Міністерство культури, молоді та спорту ініціює введення єдиної прес-карти для професійних журналістів. Давайте послухаємо, що сказав міністр Бородянський. Мені редактор говорить, що в нас виникла проблема. Я процитую, що він сказав. Так, у Франції професійна прес-карта, її надає професійна організація журналістів журналістам, які дотримуються журналістської етики. Це типу гільдії, це єдина організація, яка має право надавати таку або забирати таку прес-карту. Ми запропонували створити організацію журналістам, імплементували її в законодавство для того, щоб журналісти мали самостійно визначати всередині журналістської спільноти, що є етичним, а що не є. Якщо журналісти визначать, що дії тих журналістів, які написали про той випадок, є неетичним, і дисциплінарна комісія, яка може бути організована в рамках цієї спільноти, вона може забрати прес-карту, призупинити дію прес-карти, там є декілька санкцій, і це нормально, я не бачу в цьому ніяких порушень. Я закінчу, просто висловлю свою думку як журналіста. Вже роками точиться дискусія про саморегуляцію. Так, ви самі були журналістом, можливо, ви збоку спостерігали за цим всім. Не може журналістська спільнота виробити саморегуляцію. Це прикро, я вам чесно скажу. Це потрібно визнати, я це визнаю як журналіст. Так? Кожен себе вважає правильнішим. Так? Є одна група, друга. Ми тут не будемо дискутувати щодо цього питання. Наприклад, це пропонується виробити. І так, чому я спеціально поставив це запитання? Є проросійські, наприклад, проукраїнські, тому що це може бути такою межею, такою барикадою, яка розділяє людей. Так?
Наприклад, є Любомир Фаренц, який, наприклад, ніколи не піде працювати на проросійські медіа. Так? А є, наприклад, журналіст, який сьогодні може бути на етері, а завтра може бути на телеканалі ЗІК. Це принципові речі. Я думаю, для вас є зрозумілі. І от коли ці всі журналісти отримують єдину прес-карту. Критерій. А чому вони всі отримують єдину прес-карту? Просто, а чому їм відмовити? Ну, ці їхні канали працюють, вони ж нічого не порушують. Ну, єдина прес-карта отримується на підставі критеріїв, які розробляє спільнота. Критеріїв і стандартів, які розробляє спільнота, а не держава. Ну, це, в принципі, тут же Я розумію. обидві законопроекти значить, мають розділи щодо самоорганізації, саморегуляції і співрегуляції. Наш теж медійний. Але там стосується медіа як суб'єктів, як компаній. І у нас сьогодні була дуже жвава дискусія. Щодо цього, так? Теж щодо, значить, саморегуляції і співрегуляції. І ми наполягаємо на тому, що оті кодекси, ну от, прикладом, дивіться, от у нас зараз є проблема виробити якісь правила, як говорити про гендерну рівність, як говорити про, ну, не лише ж сексуальну експлуатацію жінок, та й чоловіків, до речі. Таке явище теж існує, та? Хоча жінки мають бути в центрі нашої уваги, та? І державної, і суспільної. Але про нерівність, нерівність в положенні жінок і чоловіків, зокрема в українському суспільстві і в українських бізнесах і так далі. То що, держава має в законі написати, як журналістам говорити про це? Чи, може, медійники самі сформулюють правила, як ми обговорюємо ці теми, як ми робимо баланси? В тому числі, ну от нам сьогодні європейські експерти радили, щоб ми ввели квотний принцип, значить, ну, гендерний, та, значить, в тих самих медіа. Я проти, насправді. В Національній раді оце слушна думка. Я вважаю, що ми маємо визначити фіксоване представництво жінок в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. А щодо медіа, ну, вибачте, ну, тут така історія. Ну, тобто, я, прикладом, не вірю, що... Ну, я працював в українських медіа довго. Я не вірю, що у нас є дискримінація. Дискримінація жінок. Немає. Я не бачив того ще в 90-ті, не бачу, ну і зараз не бачив. Тому я не переконаний, що треба прямо в закон вписувати, знаєте, що на телеканалі АТР має працювати 50% жінок. І що обов'язково поруч з Любомиром Ференцем має сидіти, значить, розумна, інтелігентна ведуча. Ну, я переконаний, що цього робити не треба. Але щоб медійники самі визначили, ну, якісь параметри по цих темах. Є кодекс журналістської етики, він не працює, ви ж самі це розумієте. Дивіться, що відповідають медійники? Чекайте. А от якщо кодекс журналістської етики буде, так мовити, парафований цим органом співрегуляції разом з Нацрадою, то, вибачте, доведеться вже за ним працювати. І для вас це не проблема. Для інших якісних медіа українських не проблема. А для декого проблема. Ну і нехай буде для них проблема. Чому ми маємо дбати про тих, хто працює, не дотримуючись стандартів журналістської етики і взагалі стандартів професії? Я переконаний, що ані суспільству, ані державі не цікаво думати про тих, хто маніпулює, хто використовує відверті фейки, так би мовити, і не просто поодинокі, а використовує їх як зброю в кампаніях по свідомій дезінформації населення. Але ці речі має визначати співрегуляція і саморегуляція. Ось про що йдеться. Мова не про те, щоб держави було більше в регуляції. Ні, держава має окреслити загальні рамки, загальні. А там вже, в тих рамках, нехай медіа визначають. І, ну так, можна сказати, що це, знаєте, такий м'який, ну це не примус до самоорганізації і саморегуляції. Це підштовхування. Знаєте, є такий видатний американський економіст, значить, Річард Талер, Нобелівський лауреат, який взагалі Нобелівську премію отримав за
значить, теорію підштовхування, так звану. Да? Значить, тому що дійсно нам, людям, просто в силу власної природи, іноді там важко якось вийти на якісь форми дійсно самоорганізації суспільної. Тому Трактується ще в іншому ключі, це що говорив Тейлор. Я розумію, про що ви говорите. Тому можна суспільство трохи підштовхнути. Не заганяти залізною рукою у світле майбутнє, як колись в Радянському Союзі робили, а просто підштовхнути людей до тих рішень, які нехай вони самі приймають, але до тих рішень, які будуть вигідні самим людям, не державі, не чиновнику, а самим людям, які працюють в тій чи іншій індустрії. Тому от це філософія. Давайте, то я вас зараз заговорю остаточно. Я хотів вас зупинити. Дивіться, в мене таке питання. Ви задоволені комунікацією на загал органів влади? Ні, не завжди, тому що, звичайно, що якби було більше часу на те, щоб, знаєте, вирішувати там певні проблеми, які накопичувалися роками, я в жодному випадку не звинувачую колег з попереднього скликання чи з попередніх урядів, тому що там є питання, які по 10-15 років лежали без руху. То, звичайно, знаєте, є така класна штука, називається повний цикл публічної політики. Він в Європі так взагалі виписаний добре, але він по всіх західних демократіях застосовується. Це коли ти спочатку робиш аналіз спокійно, нікуди не поспішаючи в тій чи іншій галузі, потім ти, ти маєш комплексне розуміння, що у тебе там, Ні, я маю на увазі не ці речі, які лежали по 10-15 років, а ці, наприклад, комунікації, які потребують швидкого висвітлення. Наприклад, поїздка до Оману. Я не вважаю, що там була якась затримка велика. Ми не говоримо про затримку, про якість цього всього, яке відбувається. Чи, наприклад, інформування суспільства про щось інше. Банальне питання чітке. Органи влади можуть бути розповсюджувачами фейків? Вважаю, що розповсюджувачами фейків точно не мають права бути. Але трапляються випадки? Я думаю, я підвожу вас до закону про дезінформацію. Я думаю, що несвідомі. Я думаю, що несвідомі. Давайте подивимося про одну річ. Я хочу послухати вашу думку. Всі знають історію про відставку Олексія Гончарука. Ми не будемо тут обговорювати, що законодавчо, юридично Олексій Гончарук мав би звернутися до парламенту і так далі. Він звертається до Володимира Зеленського. Отже, 17 січня на своїй сторінці у Фейсбуці прем'єр-міністр повідомив, щоб забрати будь-які сумніви нашої поваги та довіри до президента, я написав заяву про відставку та передав її президенту з правом внесення в парламент. Підкреслюю, я написав заяву та передав її президенту, так? Президенту вона як передається? Через Офіс президента. Має бути реєстровано, все-таки ми ж серйозна країна, правда? Ні, чекайте. Взагалі, якщо ми серйозна країна, то Олексій мав приїхати в парламент. Якщо казати про серйозність з точки зору процедури, тут же справа не про процедуру, тут справа про етику. Тому що насправді ми одна команда. Ми зайшли у владу як одна команда, ми зайшли у владу конкретно як команда президента Зеленського. Микита, але це комунікація публічна. Фейсбук – це публічна комунікація. Дивіться, публічна комунікація, але я не вважаю, що тут був фейк. Олексій чесно сказав, що він зробив. Журналісти нормально, що вони роблять? Вони роблять запит. Чи справді таке було? І один з журналістів сказав, що ніякої заяви в Офісі президента не було. А як вона, що б вона взагалі робила би в Офісі президента? Що це за цирк теж з офіційним запитом до Офісу президента? У нас інакше трохи державний устрій. Знову таки, це про етику, це про символічну дію. І тут все, у мене ніяких взагалі питань немає ані до прем'єра, який в ситуації, яка склалася, зробив абсолютно етично, написав заяву, приїхав до президента, який, просто президент абсолютно нормальна людина, він не має корони на голові і не ображається. Але, це все ж таки співвідносини між двома найвищими посадовцями в країні. Їх у нас 3: президент, спікер, прем'єр. Значить, він приїхав, написав заяву як нормальна людина, моральна, приїхав вибачитися, сказати, що якщо ти вважаєш, що
якщо ви, пане президент, вибачте, значить, вважаєте, що це неприпустима була поведінка, якщо ви там, значить, маєте образу, навіть не емоційну, а образу, так мовити, інституційну, тому що це ж, знову-таки, це не лише про людей, це ще про інституції. Президент – це інституція, прем'єр – це Які інституція. розділені в Україні. Але, знову-таки, ніхто ж нічого не приховував. Команда одна. Команда зайшла у владу одна. Є президент, є правляча партія, монобільшість, не має значення. Правляча партія, яка отримала більшість, яка призначила значить, Кабмін, який запропонував президент. Фактично. І як інакше треба було себе вести в цій ситуації. Я вважаю, що в цій ситуації всі повели себе абсолютно і по-людськи, і по-державному, я б сказав. На вашу думку, це, що зробив один з українських журналістів, він поступив неправильно, що зробив запит в Офіс президента? А чому ні? Журналісти мають право запитати. Але заяви не було. І от зараз обговорюється, наприклад, що в принципі відставка Олексія Гончарука – це фейк. Бо це так можна називати. Це не фейк, тому що там і не мала бути та заява. А для чого це було зроблено? Знову-таки, щоб публічно суспільству показати, що всі ведуть себе як розумні, зважені, інтелігентні, не побоюся цього слова, люди. Ніхто не хотів звільнятися і нікого не хотіли звільняти. Чекайте, якби рішення президента було іншим, то звичайно, що пан Гончарук розвернувся би і поїхав би в встановленому законодавством порядку до Ради просити про свою відставку. Нічого такого. Тому який фейк? Який фейк? Людина приїхала, ми бачили розмову президента і прем'єра, був відеозапис, там було все зрозуміло. Президент сказав все, що він думав з цього приводу, прем'єр сказав все, що він мав сказати з цього приводу. Все. Президент сказав, я не хочу, щоб ви йшли в відставку, Просто розумієте, хочу, щоб ви скористалися тим шансом, який у вас є. Все. Зараз історія є інша, так? Ви пригадуєте, здається, липневу історію чи серпневу історію, літню, так? Коли був злитий документ про відставку Андрія Богдана, так? З Офісу президента. Це було документальне і також виявилося неправдою. Тут відносини, тут хтось комусь щось говорить, розумієте? У мене до того своє ставлення. І всі говорять, що це зробив заступник Офісу президента Кирило Тимошенко. У мене немає підстав сумніватися в словах президента, який сказав, що всі написали, починаючи з Андрія, всі написали, мені принесли. І це, знову-таки, це більше про символічне. Про символічне. Тобто, звичайно, що там заява, може і, скоріше за все, має бути оформлена в інакший спосіб. Але це про символічне. Якщо ми прокололися, якщо ми десь напортачимо, як то кажуть, то у вас, пане президент, є можливість нас попросити на вихід в будь-який момент. Якщо говорити про телеграм-канали, так, здається, це ваша була пропозиція, щоб їх також блокувати за дезінформацію? Блокувати їх не дуже можливо. Ідея не в тому. Ідея в тому, що в нашому законі, що оскільки вони медіа фактично, у них там ті, у кого багато підписників. Скажімо так, це носій інформації. Ні, я не переконаний. Медіа є певні критерії, які визначають медіа. Я вважаю, так у нас в законі це виписано. І я можу вам сказати, що, на мій погляд, певні телеграм-канали підпадають якраз під визначення, що таке медіа. А у нас дуже проста пропозиція, що у нас медіа не мають бути анонімні в сенсі того, що якщо ми вимагаємо від там Української правди, чи там Цензор.нет, чи там інших поважних видань онлайн, щоб вони нам показали, хто у них там бенефіціар, яка структура власності, як вони фінансуються в тому випадку, якщо у них там якісь мінуса, якщо вони не добирають з ринку. Якщо у нас такі самі вимоги до телевізійників, радійників і так далі, навіть до OTT-платформ, то, вибачте, телеграм-канали теж мають цю інформацію предоставити. Якщо вони її не предоставляють, то ми не підемо в якийсь районний суд з вимогою заблокувати телеграм. Ні, в жодному випадку. Ми розуміємо, що це важкий, складний шлях. Ми підемо, де там зареєстрований телеграм? В Лондоні? В Лондон. З чемним проханням, не обов'язково відразу в суд. З чемним проханням, або заблокувати, або змусити вскрити власність
анонімних каналів. Якщо шановні брати Дурови не виконують наше чемне прохання, тоді ми підемо в Високий Королівський Лондонський суд. Ну, або якщо вони перереєструються на Дублін, то підемо в Дублін. Тобто ми ні в якому разі не будемо повторювати смішні і ганебні практики Роскомнадзору. Це інша абсолютна історія. Абсолютно інша історія. І я вам скажу, що ми нормально просуваємось в порозумінні з Facebook, прикладом. Ми нормально просуваємось в порозумінні з Google, тобто і з YouTube. Ну, тому що не ми одні ставимо ці запитання. Ці запитання виникають до діджитал-гігантів у всіх країн, фактично. У всіх. Тому що, я був у Сполучених Штатах Америки, то всі сказали, що майбутнє, вже тоді на конференції великій міжнародній, вони сказали, що власниками великих медіа в майбутньому стануть великі корпорації, власники типу WhatsApp, Viber і Telegram. Бо там монетизуються гроші. Там монетизуються гроші. Ну, дивіться, майбутнє, знаєте, його було нескладно передбачити за законом Мура, ну, тому що це про техніку, це про хард. Коли ми кажемо вже про софт, то я б не був такий різкий в передбаченнях, тому що от я завжди в таких ситуаціях пригадую, розумніша людина, Білл Гейтс, свого часу, дуже давно передбачив, що за 10 років зникне телебачення. Ну і де воно зникло? Ми з вами сидимо в студії, розмовляємо. Чому воно не зникло тоді, за 10 років? Для того є окреме пояснення. В чому майбутнє медіа, не лише телебачення, а й онлайн-медіа, традиційних, так би мовити. На мій погляд, оскільки я з цим намагаюся розібратися на теоретичному плані, також вивчаючи дані соціологічних досліджень не лише в нашій країні, але й за кордоном, в західних країнах. На мій погляд, майбутнє, так би мовити, традиційних медіа пов'язано з тим, що люди, все ж таки, не всі, але дуже багато людей потребують так званої точки верифікації інформації. Тобто ти, звичайно, в своєму колі, в соціальній мережі або серед тих там обраних тобою YouTube-каналів отримав щось. І для когось цього достатньо. Він так і буде жити так в своєму власному інформаційному там пузирі. Але таких людей насправді небагато. І їх небагато не тільки у нас. А потім люди йдуть в традиційні медіа, вони включають, до речі, і телевізійні новини, вони заходять на відомі там сайти з історією, з репутацією і перевіряють, наскільки відповідає те, що вони почули, тому, що кажуть традиційні медіа. І в цьому, мені здається, велика перевага і медіа, і журналістів, і майбутнє в цьому. Бути верифікатором, а не так, як, на жаль, звичайно, що серйозні медіа такого в Україні не роблять, і тим більше, у нас, для мене майже знак рівності, і це зрозуміло чому, проукраїнські, серйозні проукраїнські, не цитують анонімні телеграм-канали, а інші цитують, і зрозуміло, з яких причин. Тому що зацікавлені в дестабілізації ситуації в Україні, в фрустрації суспільства, в розчаруванні і так далі. Як журналіст, я читаю різні телеграм-канали, я вам чесно признаюся. Я теж читаю різні телеграм-канали. Щоб володіти ситуацією, треба володіти інформацією. Звичайно, але ви потім що робите? Ви йдете і перевіряєте. Якщо потрібно, ви пишете запит десь, значить, якщо можливо, ви телефонуєте комусь, кого ви знаєте там у владі, щоб дізнатися, чи справедливі ті чутки, чи ні. І так роблять всі серйозні журналісти. В цьому і полягає, в тому числі, зокрема, робота журналіста якісного, фахового і справжнього. Дивіться, Микита, ви також влітку достатньо, відео принаймні було, ви достатньо так різко висловилися про депутатів «Слуги народу». Ви сказали, я зараз не буду його показувати, ви тоді сказали, ви ніхто, і стали завдяки Володимиру Зеленському кимось, так? З політичної точки зору. З політичної точки зору, я це маю на увазі. Згодом ви сказали, прокоментували, що ніхто не образився, мовляв, всі нормально це сприйняли. У мене просте банальне запитання. Місяць
січень, початок лютого, ці люди стали вже кимось з політичної точки зору? Хоч хтось з 250 чоловік? Дуже багато. Чи 249? Дуже багато, і насправді це іноді призводить до передбачуваних проблем, тому що це не роботи, які натискають на зелені кнопки. У них є своя власна думка, своя власна позиція, свій власний голос. Є там такі точки зору, з якими я, там, прикладом, не погоджуюсь і не можу погодитися. Є там якісь речі, які я готовий обговорювати. Прикладом, я входжу до міжфракційного об'єднання за рівні можливості, а мій товариш, молодший, абсолютно світла людина, Святослав Юраш, один з співзасновників якраз міжфракційного об'єднання за там традиційні, родинні цінності. Він вчора в нас, до речі, був. Бачите, він точно розуміє мене, я розумію його, але в цьому сенсі у нас вже в одній фракції розійшлися погляди на те, як треба вирішувати і в який спосіб треба вирішувати певні питання. Є економічні розбіжності, а ви ж точно бачили, що у нашій власній фракції були жваві дискусії щодо тієї самої аграрної реформи, і навіть на перше читання закон прийшов вже відмінний від того, з чого починався взагалі. А зараз він ще відозмінився. Це надважлива реформа, і депутати, звичайно, привносили багато своїх думок, в тому числі там через зворотній зв'язок з виборцями, тим більше тих, хто обрався від сільських Говорять округів. про 4 групи в «Слузі народу». От кого ви можете виділити, які такі самі якісь, якщо загально сказати, відіграють головну функцію в «Слузі народу»? Я би не говорив про 4 групи. Я не вважаю, що там є усталені якісь групи. Є, я б сказав так, є більш ліберально налаштовані, є, так би сказав я, трохи більш консервативно налаштовані. Є люди, які, я входжу до цієї кількості людей, налаштовані на дуже швидкі радикальні зміни. Є люди, які вважають, що в певних питаннях не треба поспішати. Є люди, і знаєте, іноді ж голосування такі, що там людина з однієї групи може опинитися в іншій. Тобто, знову таки, це не якісь корпоративні групи, це групи скоріше по відношенню до тих чи інших проблем. Я вважаю, що співробітництво з МВФ – це добре для України. Є колеги, які вважають, що ні. Я вважаю, що дефолт – це погано для України. Є певні колеги, які вважають, що він міг би навіть олігархи навіть. Оздоровити. У нас же немає у фракції олігархів. Власне, людей. Власне, людей немає, але є людей, яких афілюють до... Є люди, яких афілюють. Я, знаєте, з ними за одним столом не сидів, я не знаю, наскільки там близькі. З ким, з олігархами? Чи з тими людьми? З олігархами якраз сидів. А з тими людьми, так, щоб, знаєте, були олігархи, ті люди, щоб я бачив, що між ними там якісь там спеціальні дружні стосунки. Тому я не буду це не спростовувати, не підтверджувати. Але я вважаю, що публічна позиція сама за себе почасти говорить, і голосування іноді кажуть самі за себе. Так що, це просто як приклади, так? Я вважаю, що протекціонізм – це не дуже хороша історія для України. Протекціонізм чого? Економічний. Економічний, з боку держави, так? З боку держави, так. Але, звичайно, є, скажімо, певні отраслі, де ми маємо просто слідкувати, щоб вони не сколапсували, тому що там тисячі людей працюють. Але такий, знаєте, лобовий протекціонізм, яким страждала Україна всі роки,
давайте цим дамо спеціальні тарифи, а цим електрику за спеціальною ціною, значить, а цим там ще щось за спеціальною ціною, а цим такий-то податковий режим спеціальний, або ще щось. Ну, це погано. Тому що правила мають бути рівні, правила мають бути прозорі. А якщо ти бачиш, що тому що знову таки механізми стимуляції, вони всюди є. Те, що всі українці знають, це як в Європі стимулюють сільськогосподарського виробника, дотуючи, значить, кожен там кілограм масла, чи там кожен літр молока і так далі, кожен кілограм м'яса. Тому механізми є, але вони мають бути для всіх однакові, для всіх. Прозорі, зрозумілі, однакові. От тоді у тебе нормальна економіка, вона сильна, вона конкурентна, вона розвивається. Ми почали говорити про інформацію. На вашу думку, чи в Україні готовий споживач платити за доступ до хорошого контенту? Тому що це ще одна дискусія, яка існує в журналістському середовищі. Я вважаю, дивіться, От журналісти, принаймні частина журналістів, вона вважає, що проблема з українськими медіа ще в тому, що за якісний контент український споживач не хоче платити. Слухайте, це не зовсім знову так, тому що люди платять за кабельні мережі. Платять. Люди платять за інтернет. Люди платять за мобільний зв'язок з інтернетом. Але там нема дослідження спеціального, чому вони за нього платять? Тому що як ти будеш жити без телевізора? Знаєш, люди не можуть жити без телевізора, а молоді покоління не можуть жити без інтернету. От за що не були готові українці, і про це були і дослідження, ми знали про це, і попередники наші, в смислі, тут без всякої конотації, знали про це, що, прикладом, якщо ти завтра запропонуєш отримувати суспільне телебачення за те, щоб кожен там відраховував, я не знаю, там пенсіонер, прикладом, там 50 копійок, навіть не гривню з своєї пенсії, а, значить, людина працююча, що відраховувала там 10 гривень. Вибачте, дідька лисого наші громадяни бояться. Тому довелося застосувати принцип, про який я вже казав, тому що ми фактично за нього платимо, але це якось йде через не якось, а відомо як, через державний бюджет. І воно не безпосередньо з кишені українця. А варто було б, щоб безпосередньо з кишені. Насправді. Володимир Зеленський так достатньо побіжно, можливо, вам про це щось відомо, сказав, що, можливо, буде плануватися наступний великий обмін, так, де мали би війти кримські татари або кримські в'язні. Чи можете щось розказати трохи більше про це? Поки нічого, крім того, що президент, коли збирався до Ізраїлю, він тоді сказав, що якщо буде можливість перетнутися з паном Путіним, то я поставлю лише одне завдання про наступний обмін. Тобто з цього абсолютно точно зрозуміло, що команда президента над цим працює. Будемо сподіватися, що є якийсь прогрес. Ви ж знаєте, що в цих питаннях залишається лише більшою мірою сподіватися. От Україна, вона робить канал, який буде орієнтований на окуповані території, так, розважальний, інформаційний канал на базі ЮА-ТВ. Крим, він фактично зник з порядку денного багатьох інформаційних каналів і засобів масової інформації. Що робити з цим? Є просто спеціалізовані, так, АТР багато говорить, наприклад, є Радіо Свобода Крим Реалії, яка багато говорить, є якась частина, яка там на Суспільному щось говорить. Там є проблема. Є проблема в тому, що для того, щоб говорити, треба, особливо на телебаченні, треба мати про що говорити. Ви знаєте, що, як хто, як не ви, знаєте, що те, що там відбувається, це блокування будь-якої інформації незалежної, яка може до нас доходити з Криму. Ви самі спираєтесь на так звану громадянську журналістику, коли люди, ризикуючи свободою чи не життям, доставляють до вас інформацію про те, що там відбувається. Для великих, так мовити, комерційних мовників, не лише ж комерційних, ви ж подивіться на сайтах. Так, звичайно, там сайти, тим більше
такі, знаєте, з міцною патріотичною позицією час від часу. Але теж я згодний, менше стало інформації. Менше. Воно якось виходить з фокусу уваги. Це неприпустимо. Я вважаю, що суспільне в першу чергу це має займатися. Просто окреме завдання, значить, не випускати з фокусу уваги суспільства те, що відбувається в Криму. Значить, діставати всіма можливими, значить, засобами інформацію і розповідати. Крим, я переконаний, що Крим уж точно на Суспільному має бути так само, як він був. Це наша територія. Наша територія. Ми, звичайно ж, не маємо розповідати. Хоча якісь там дурниці або там, значить, речі, які тероризують населення або там створюють незручності для людей, які там живуть. Це ясно, але так я маю на увазі, що не пропагуючи в жодному сенсі окупаційну владу, розповідати, як там живуть люди. Як там живуть люди. Тобто, це ви абсолютно праві. Ми маємо показувати, що це українська територія. От як у нас було до 2014 року, Крим, коли були якісь події, він з'являвся в новинах. Так і зараз має бути. Там є, щоб ми не, звичайно, що тут треба дуже тонкі баланси, знаєте, тому що якась там може напівпідпільна проукраїнська акція або там протатарська, і ми покажемо, а люди потім до буцегарні ФСБ потраплять. Тобто питання треба вирішувати, але дуже обережно. Я дуже дякую Микиті Потураєву, народному депутату України, фракція «Слуга народу». Мене звати Любомир Ференц. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на YouTube каналу АТР і всім телеглядачам бажаю гарного і спокійного вечора.